З єдиним дизайном та приємною кольоровою гамою. Саме в такому вигляді дніпровські тролейбуси курсуватимуть вулицями. За задумом рогаті, зовні стануть лазурними, а всередині пасажирів зустрічатимуть різнокольорові інформаційні стікери. Отнині з цього тролейбуса почнеться єдиний вид тролейбуса в Дніпрі. Тобто лазурний, з оформленням внутрішнім, внешнім. Ми определили чітко і иерархию транспорта в Днепре, то есть автобусы желтые, трамваи красные и тролейбусы синие. Навігація для містян у салоні для зручності отримала більше кольорів. Синім позначені тримання за поручні, місця для пасажирів з малечею, для колясок чи інвалідних візків, розміщення USB-розеток. Червоним помічено все, що стосується аварійних ситуацій, жовте – про оплату проїзду, багажу тощо. Заступник директора з експлуатації та перевезень КП «Дніпровський електротранспорт» Володимир Суслинков зазначив, на сьогодні вже 6 тролейбусів отримали нове оформлення. Тепер при заключенні контрактів на производство трамваев и троллейбусов мы можем задавать этот профиль, и уже на заводе в заводских условиях мы будем получать такую окраску. Все тролейбусы по контракту ЄБРР будут приходить в такой раскраске. У висновку Дніпро обіцяють увесь електротранспорт зі своїм забарвленням.